Скляні та вражаючі мистецькі вироби, гучний ювілей, капели «Дударик» та міжнародний конкурс скрипалів, який зібрав музикантів із цілого світу. Були у Львові і інші не менш цікаві події. Чим запам'ятався тиждень, дивіться у нашій традиційній рубриці «Культурний блог радить». Скляне неординарне мистецтво. У Національному музеї імені Шептицького митці із цілого світу презентували свої вироби. Упродовж тижня вони їх виготовляли на симпозіумі гутного скла. Цього року участь у ньому взяли півсотні митців із 20 країн – від Сполучених Штатів до Японії. До Львова на симпозіум я приїжджаю вже вдруге, і мені тут дуже подобається. Це така мекка для досвідчених майстрів. У мене вийшла ось така екологічна робота. Це часник, ось це листя. До речі, я зірвала у Львові, коли гуляла. Відтак експозиція вийшла різнобарвна та об'єднала 100 робіт. Це різноманітні тварини, абстракції, силуети людей та рослини, у яких заховані певні підтексти. Абсолютно різноманіття ідей, поглядів, думок, технологічних якихось вирішень, кольору, форми. Дуже складно перелічити всі. Ми можемо хвалитися, що це є один з кращих симпозіумів за всю історію 30-літньої діяльності. Оглянути скляні творіння усі охочі зможуть до 5 листопада. Опісля крихкі вироби перемістять у Львівський музей скла. У Дударика день народження. Саме 48 років тому відбулася перша репетиція легендарної чоловічої хорової капели. З того часу вони об'їздили 20 країн, заспівали понад 10 тисяч творів і дали близько 4 тисяч концертів. З нагоди свята хористи дали імпровізовані виступи одразу на трьох локаціях у центрі міста. Я починав з 6 років, так, в Дударику. Мене привів тато в Дударик. Для мене це спочатку було якось цікаво. Це вже стало зараз моєю професією. От моєю професією і зрубши моїм життям, тому що вже більше ніж 25 років я в Дударику, співаю з малку. І це не можна сказати, що це престижно чи це не престижно. Це є мій спосіб життя. Скрипалі із цілого світу з'їхалися до Львова. Міжнародний конкурс імені Олега Криси уже втретє проводять у столиці Галичини. Цього року зголосилися понад півсотні музикантів. Однак відбіркові прослуховування пройшли лише 39 претендентів. Це учасники із Китаю, Південної Кореї, Данії, Нідерландів та Японії. Це мій перший конкурс у житті, і я страшенно нервую. Я вже встигла побачити багатьох учасників, і вони справді усі талановиті. Такі конкурси – це дуже хороша можливість проявити себе та ще й отримати непогані призи. А от призові місця від 8 до 20 тисяч євро, та переваг значно більше, переконують організатори. Він може отримати запрошення від оркестрів, організації концертних турів, на роботу іншу якусь. Нагородження переможців і заключний гала-концерт відбудуться уже 27 жовтня у Львівській філармонії.